Це, що російське командування намагалося приховати після збиття їхніх літаків, вийшло на поверхню. Лік жертв пішов на десятки. Які нові деталі збиття ворожого А-50 та як це вдарить по бойових спроможностях російських окупантів, розповім просто зараз на каналі «Січас». Підпишіться і, на відміну від ворожих бляшанок, полетіли. Під час аварії російського літака далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50 над Азовським морем загинули 11 або ж 12 військових льотчиків. Про це стверджує ворожий телеграм-канал «Fighter Bomber». Паблік, близький до повітряно-космічних сил Росії, пише, нібито судно потрапило під вогонь саме російської протиповітряної оборони. Я зацитую. У СВО, на жаль, найстрашнішим і найнебезпечнішим ворогом для ВКС стало наше ППО. Воно завжди б'є у спину. Від нього неможливо захиститися, чи його передбачити, чи врахувати. Йдеться у повідомленні каналу. При цьому тексті наполягають, нібито українські сили, в пості вжито слово образливої конотації, жодного відношення до втрати літака А-50 не мають. Інформацію про втрату цього судна з екіпажем підтвердили Z-воєнкори Кирил Федоров, він відкрив збори для сімей загиблих пілотів, та Володимир Романов. Інший військкор, так званий їхній колега, заявив, що у випадку підтвердження інформації про збиття літаків це стане черговим чорним днем для російських систем ППО та ВКС. Він виділив дві причини цього. Перша – через те, що літаків А-50 небагато, а спеціалістів, які їх здатні обслуговувати у великому дефіциті. І друга – через те, що російські системи не змогли виявити, перехватити та знищити зброю, яка завдала удару по російських літаках. Важливо освіжити у пам'яті, що саме сталося напередодні. Отже, ввечері 14 січня ЗСУ відмінусували дві ворожі авіаційні машини противника. За остаточною інформацією від головкома Валерія Залужного, наші воїни знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та повітряний пункт управління противника Іл-22. Паралельно із заявами путіністів, незалежні фахівці Інституту вивчення війни проаналізували російські версії про збиття крилатих залізяк противника. Ну, отже, аналітики вказують далі дослівно, А-50 використовується для координації дій російської авіації і, можливо, протиповітряної оборони. І твердження про те, що російські ППО збили А-50, було б катастрофічним провалом із боку російських сил, якби це було правдою. Кінець цитати. Тоді ж навіщо запускати ці чутки? Російське інсайдерське джерело, яке стверджує, що є дотичним до невстановленої російської структури безпеки, запевняє. Невстановлені російські суб'єкти запустили такий собі інформаційний гачок про те, як російські сили збили цей А-50, аби запевнити своїх же пілотів, нібито польоти над Чорним і Азовським морями все ще безпечні, і що причиною інциденту була людська помилка. Пояснили, чи вплине втрата Росією А-50 на воєнні розклади і у наших повітряних силах. От я пропоную пояснення речника Юрія Ігната. У повітряних силах з'явилися можливості завдавати таких ефективних ударів, тож агресор, ймовірно, буде поводитися обережніше. Звісно, це серйозний удар по авіації РФ, а головне – по іміджу російського режиму. Втрата такого борта, як А-50, ймовірно, мала місце вперше в історії. Водночас Росія має ще кілька одиниць літаків дальнього радіолокаційного виявлення у робочому стані. Диктатор не збирається зупинятися, тож ворог, ймовірно, продовжить втілювати свої злочинні наміри із ведення воєнних дій, каже спікер. То чим же все-таки приземлили ці от ворожі стерв'ятники? Наступне пояснення пропонує телеграм-канал «Інсайдер». Виходячи з того, що відстань до району падіння А-50 від лінії фронту розташована далеко, за межею 100 кілометрів, єдиним засобом поразки на озброєнні ЗСУ, який може дістати таку ціль, як крупний літак, є зенітна ракета PAC-2 GAM-T-GAM-C комплекту «Петріот». Але росіяни не змогли виявити ЗРК «Петріот» і характерного випромінювання його радіолокаційної станції. Тут може спрацювати гіпотеза про те, що певні комплектуючі замінили на менш дороговартісні, тому цей маневр заплутав ворогів. На тлі істерики воєнкорів РФ Міноборони Федерації досі не коментувало, назвімо це так, інцидент. У Кремлі відмовилися давати відповіді про збитки і щодо Іл-22, і щодо літака-радару А-50.
через нібито відсутність даних. Та насправді це все ширма нерозуміння. Якщо ж вірити неназваним джерелам, близьким до кремлівських коридорів, Путін по-звірячому казився після того, як дізнався про знищення літаків загальною вартістю понад півмільярда доларів. Огляд на його реакцію я вже робила напередодні. Пропоную вам дивитися далі. Навіть не вздумайте це пропускати. Та спершу, напишіть, будь ласка, свій коментар. Як ви думаєте, хто ж таки закінчив життя цим літальним апаратом? Не забудьте про свої вподобайки та підписки на канал «Сейчас». Далі більше. Путін у шаленстві. Відома фраза «Ми ще не починали» нарешті отримала логічне обрамлення. Після того, як російський диктатор дізнався про один знищений літак і один уражений ЗСУ бомбардувальник РФ, почався справжній рознос. Всі подробиці злості по-путінськи у цьому випуску. Ви на каналі «Сейчас». Підпишіться і рушаємо. Російські журналісти надибали шокуючий інсайт про те, як президент Росії Владимир Путін відреагував на збиття дороговартісного літака РФ А-50. Кажуть, що після новини про збитий літак Путін ламав стільці і кричав на Шойгу. Вимагав розбомбити Київ і відправити до Харкова спецназ. Найближчим часом тут образливе позначення українців, яке використовується росіянами, буде невесело. Пишуть російські джерела. Даних про те, чи є такий припадок старого терориста правдою, немає. Очевидно, що Кремль приховує бурхливі емоції істеричного правителя. Та єдине, що вичавив із себе його прес-секретар Дмитрій Пісков, що Кремль не має інформації про те, що Росія втратила два військові літаки над Азовським морем. Потім, все-таки, це тема, яка стосується ходу спеціальної військової операції, додав він і порадив переадресувати це питання до Міністерства оборони РФ. Я нагадаю, що ввечері 14 січня росіяни безповоротно втратили свій літак дальнього радіолокаційного виявлення та керування А-50 з бортовим номером РФ-50601 «Красний» у небі над Україною. Він був збитий і вибухнув, а нині мережею шириться навіть відео, на якому знято, як стверджується, трупи членів екіпажу збитого напередодні А-50 над Азовським морем. Також поширюється інформація, що на борту літака нібито перебував бджола Олег Володимирович. Це замкомандувач далекої авіації ВКС Росії. Ймовірно, його залишки виявили під Бердянськом. За даними глави Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, загалом у розпорядженні у російських окупантів є всього 8 таких бортів, які нині перебувають у хорошому стані. Про це він сказав в інтерв'ю Financial Times і зазначив, що таке знищення літаків, ймовірно, вплине на здатність Росії вести цілодобову оперативну діяльність та підтримувати зв'язок у зоні конфлікту. Також повідомляється про ушкодження літака командного пункту Іл-22М11. Із сильними ураженнями він таки здійснив посадку в Анапі. У мережі навіть показали фото цієї залізяки, яка перетворилася на решето. Ну, а тим часом речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк заявила, що збиття російських літаків може відстрочити майбутні ворожі ракетні атаки. Пропоную її цитату. Фіксуємо збиття двох одиниць – це позбавлення ворога двох одиниць авіації. Причому не простих одиниць авіації, а тих, на яких розгорталися відповідні командні пункти. Один з яких А-50 слугував фактично очима ворога. Тому що завдяки саме цій машині та апаратурі, яка передбачала його дальність, ворог спостерігав за нашою територією, здійснював наведення потужних ракетних ударів, заявила вона. До слова, авторитетне видання Forbes оцінило втрати Росії від атаки на два літаки у 530 мільйонів доларів. А-50 фактично є летючим радаром, і лише його вартість сягає 500 мільйонів, кажуть журналісти. При цьому повітряний командний пункт Іл-22М оцінюють у 30 мільйонів зелених.
Аналітики Defense Express без перебільшення назвали операцію надможливою. Збройні сили України здійснили те, що вважалося нереальним. Ще ніхто в історії не збивав літак дальнього радіолокаційного виявлення. Причина в тому, що ці літальні апарати намагалися уникати переднього краю лінії фронту і трималися якомога далі від зони дії протиповітряної оборони противника. В даному разі української протиповітряної оборони. Станом на зараз статистика наступна. ЗСУ знищили 11 російських літаків з початку повномасштабного вторгнення. Ще 14 борців наші бійці змогли пошкодити. Я ж чекаю вас у коментарях із відповіддю на таке питання. Як думаєте, що насправді творилося у кремлівських коридорах після того, як всі дізналися про крах ворожих суден? Напишіть, будь ласка, під цим відео, не забудьте підписатися на канал «Сейчас», натискати на дзвіночок і залишати свій лайк.